У Маріуполі повідомляють про сильні вибухи. За інформацією радника міського голови Петра Андрющенка, дим видно в районі аеропорту. Окупаційні джерела повідомляють нібито про перехоплення 5 ракет «Хаймарс». Але, судячи з диму, реальність зовсім інша. У російських пабліків є своя версія щодо вибухів, але в Маріупольській міській раді натякають, що це таки більше схоже на приліт, аніж на роботу протиповітряної оборони РФ. Тут були тільки що взриви, 5 взривів, і полихає аеродром. Аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога, друзі, бійцям 109-ї бригади. На передовій дуже потрібні FPV-дрони камікадзе, які ефективно виражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.